Ціла футбольна команда, гравці якої – брати та сестри, а головний тренер – батько Леонід. Активно проводити час разом – це незмінна традиція у сім'ї Крижанівських. Робимо спортивні відпочинки, робимо пікніки собі, виїжджаємо на річку, граємо футболи, волейболи. Відпочиваємо всі разом, обов'язково всі разом. І на природі здебільшого. У сім'ї Крижанівських 12 дітей, 8 хлопців та 4 дівчинки. Люди завжди питають одне. Коли бачиш тільки дітей, вони питають, це всі ваші? Я кажу, так. Сили та енергії для виховання додають діти, адже це їхня гордість та натхнення, каже батько. У сім'ї дотримуються правила відповідальності, а ще завжди залишатись чесними, доброзичливими та вихованими. Мати-героїня Наталія розповідає, ніколи не думала, що у них буде така велика сім'я. Для неї її чоловік – найкращий друг та підтримка. Завжди мене підтримує і наших дітей, який безмежно любить нас, піклується про нас. Мій тато сильний. Мій тато найкращий. Мій тато найдобріший. Найсміливіший. Мій тато найрозумніший. Наймужній. Найсильний. І гарний. Великий приклад для сім'ї. Підтримка та допомога – чи не найголовніше правило у сім'ї Крижанівських. Це дуже класно мати таку велику сім'ю, тому що в нас брати і сестри дуже дружні. І якщо хтось попаде в біду, то ми обов'язково допоможемо і не залишимо його одного. Крижанівські! Олександра Семенюк, Валерій Тилиховський. Новини міста.